Нам вертатись, даже не знаем, сможем мы далі. А тут і ліки, і обслуговування. Валентина Бондаренко переїхала до Хмельницького з Маріуполя через війну. Жінка розповідає, тут прийшла до лікаря за рецептом на безкоштовні ліки вдруге. Да, були ми у лікаря, лікар нам виписав безкоштовні. От давлення, от серця, а остальне я не пам'ятаю. Щоб отримати рецепт на безкоштовні ліки, вимушені переселенці можуть звернутися до будь-якого сімейного лікаря без укладання декларації, розповідає лікарка загальної практики Наталія Костюк. Ми можемо при зверненні дореєструвати пацієнта в нашій медичній системі, так як медичні системи різних областей, вони різняться. І після цього ми можемо записати людину на прийом і здійснити виписку наступних ліків. Є частина ліків, які повністю йдуть безкоштовно, є такі, які потребують доплати. Ну, ця доплата незначна. Державна програма «Доступні ліки» для вимушених переселенців продовжує діяти там, де не ведуться бойові дії. Про це розповіла заступниця начальника управління охорони здоров'я з медичних питань Хмельницької міської ради Людмила Гуляк. За її словами, пацієнтам видає сімейний лікар електронний або паперовий рецепт на безкоштовні ліки від таких груп захворювань. Це серцево-судинні захворювання, цукровий і нецукровий діабет, бронхіальна астма і хвороби нижніх дихальних шляхів, а також хвороба епілептична хвороба. За словами Наталії Костюк, при зверненні лікар перевіряє діагноз пацієнта або направляє на консультацію до вузького спеціаліста. Звичайно, треба мати підтвердження, що у пацієнта є той цукровий діабет. Ну, медична система нам дозволяє побачити, є в наявності цей діагноз пацієнта чи ні. Ми можемо передивитися епізоди. Аптеки, які видають безкоштовні ліки, розповідає завідувачка мережі аптек Ілона Точинська, отримують гроші від держави після звітів про кількість цих медикаментів. Відпускають ліки як за електронними, так і паперовими рецептами. Людині це потрібно мати насамперед або електронний рецепт, який є дійсний місяць, і також або паперовий рецепт, вірно оформлений, з печатками, з правильною написаним дозуванням, міжнародна назва. На початку війни лікарі могли вписувати аналоги безкоштовних ліків через їх нестачу, каже Ілона Точинська. Якщо клієнт приймав якийсь один певний препарат, але він можна замінити його, тому йшла заміна препарату, щоб не переривати ось курс лікування. Як розповіла Людмила Гуляк, рецепт на безкоштовні ліки пацієнт може отоварити у будь-якій аптеці України, яка працює з Національною службою здоров'я. Вікторія Мельник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.